Ще двох загиблих знайшли на згарищі коледжу в Одесі. Кількість жертв пожежі збільшилася до 12. Зниклими безвісти вважають 4 людей. Пошукові роботи зараз тривають. Окрім того, у лікарнях залишаються 9 постраждалих. Це студенти, працівники коледжу та співробітники служби із надзвичайних ситуацій. Сьогодні прощалися із рятувальником Сергієм Шатохіним. Під час гасіння пожежі він зазнав тяжких поранень і за кілька днів помер у лікарні. Йому було 43 роки. Без батька залишилися 3 дітей. Вшанувати пам'ять героя прийшли кілька сотень одеситів, серед них і колеги Сергія. Я нагадаю, масштабна пожежа у Державному коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу сталася в Одесі минулої середи. Ми його будемо завжди пам'ятати, будемо за ним скорбіти. У чоловіка залишилося 3 дитини, які теж його пам'ятають, які його чекали, всього вислали, після нього він повернувся.